прийшов час вимкнути оці помилки. Бо щось в тіктоці стільки уваги їм. Та і мені, в принципі, набридло, що не працює спідометр. Так що поїхали на СТО, зробимо добру справу. Турінг вже на підйомничок загнав. Новий датчик прийшов. Замовив Delphi, бо в принципі вибору іншого нема, та й кажуть, що ціни непогано ходять. Зараз будемо робити розпаковку. Нова розпаковка. З BMW у вас буде багато розпаковок. Тут поклали. Там, здається, ще є сценарій. Угу. А це нам потрібно. Так, що по колесам після дрифтів? Цей Хенкок натерпівся насправді більше всіх. Він вже їздив на 3 дні і бачив кучу відосів з дрифтами в тіктоці і такі інші. Так що, якщо треба, вибирайте собі. Тим часом датчик АБС у нас знаходиться ось тут. Ось він. Заміна, в принципі, не складна. Треба витащити його сюди і там з роз'єму достати. Але якщо у вас він не прикипів ось тут, бо тут найскладніше. Якщо не прикипів, то пробуйте. То його це треба дістати. Тепер від'єднуємо роз'єм і ось сюди звільняємо. Дивіться, оце я вже викрутив. Це єдиний болт кріплення. Далі беремо. Можливо, трошки прийдеться додати зусиль, але у вас усе вийде. Я у вас вірю. О, вже шевелиться. Зараз піде. Дивіться. Оп! Все, він у нас в руках, бачите? Підготувався. А так частіше всього сверло і 3 години роботи і кажуть, що мастера лохи. А там роботи 5 хвилин. Трохи щирої правди від справжнього автомеханіка, а не таких дилетантів, як ми з вами. Тому, якщо вам кажуть, що це робота на цілий день, то це справді робота на цілий день. Бо я цей датчик вже виймав за час його встановлення. Це скільки я їжджу? 2 роки. Після свапу. І після свапу я його виймав, як мінімум, 2 рази. Тому що один раз в мене з'явилася помилка по датчику АБС. Я заліз туди і там на насічки на шрусі, по яким читає датчик АБС вашу швидкість і кількість обертів колеса. Там скопилася велика кількість грязі і він не міг фізично його читати. Тому я розбирав, чистив і зібрав все обратно. Все ще працювало 1020-25 я проїхав. Тому, якщо що, не спішіть міняти датчик, подивіться, чи чисті у вас там ці насічки. Ось так.
Ці насічки повинні бути чистими. В мене було так, що ці отвори були одним цілим, тому датчик не міг нормально прочитати положення. І кількість обертів. Тепер дивіться. Ось це місце, куди ми будемо вставляти новий датчик, бажано, не те, що бажано, просто must have вичистити і змастити перед тим, як... Не помажеш, не піде. Да, не поможеш, не піде, не помажеш, не вийде потім через рік, за два. Так що працюємо над цим. Мені тут дуже тісно, і тому я не зможу повністю зняти процес, але зараз це зроблю і включусь знову. В принципі, все. Я прикрутив назад датчик, все там помазав, почистив. Ставив його назад, закріпив на рычагу, та й годі. Тільки що спробував увімкнути запалення. Одна шибка погасла, а іншій АБС треба ще проїхатися. Тому зараз буду виїжджати і дивитися вже в ходу. От. А більше тут навіть нема про що розказувати. Льоха пропонував зняти відос про ланоси. Він їх дуже любить. Може багато чого розказати. От. Але не треба до нього приїжджати на обслуговування ланосів. Йому краще, що Kia, Hyundai, Volkswagen, Honda Accord, він теж дуже любить. А? От, тому зараз накидаю от сюди своє лисе колесо. Пара мішки, як на морді, в мене вже є. Якщо ці закінчаться, я поставлю вже мішку назад і буду кататися на них спокійно. От. Тому все, збираю, виїжджаю і будемо тестувати наш новий датчик. А як же? А як же? Так, все, можна на цьому дурачке кататися. Ну що я вам хочу сказати? Таки голову робив мені датчик. Оп. І чиста приборка. Бімба. Тепер знову прийдеться нажимати на кнопочку дрифт для дрифту. Тому, якщо вам сподобалось, пишіть мені коментарі та ставте лайки, а ми будемо продовжувати далі. Я думаю, что там защита есть. Хорошо, давай я просто буду держать. Закрой. Не, Видишь, она легонько. да. А, бля! Шучу.